Наприкінці 2020-го на Закарпатті горіла школа. Пожежа виникла у підсобному приміщенні спортивного залу Свалявської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 1 імені Масарика. Минув рік, і наші журналісти навідались до освітнього закладу, аби з'ясувати, що з того часу змінилося. Даний корпус нашого навчального закладу, він збудований 1932 року, часів Чехословацької республіки, і він вже, звичайно, потребував ремонту. Так сталося, не знаю, з якої, як кажуть, тої 20 січня минулого року у нас сталася тут пожежа. Прикро, але Богу дякувати, наш навчальний підколектив спрацював дуже добре, ніхто не постраждав. Дітей евакуювали, пожежу ліквідували, причину загоряння з'ясували. Як стало відомо, це не був людський фактор. Однак спортивний зал став непридатним для проведення у ньому навчальних занять. Виникла потреба у ремонті. Ми написали проєкт у «Спроможна школа для кращих результатів», виграли його і почали думати, як відновлювати цю прекрасну історичну споруду. Ми змушені були готувати проєкт і зробити ремонт. Ремонт так само виконала фірма «Шоля АП». Роботи проводились на початку вересня місяця, закінчуються в грудні. Об'єм робіт дуже досить великий, але ми вклалися в проєктно-кошторисну документацію. Робота виконана дуже якісно, чітко і у ті строки, які були вказані в договорі. Завдяки співпраці всіх гілок влади, в тому числі і районної ради, було освоєно субвенцію по спроможній школі, вона так називалася. Тобто ці кошти пішли близько 1,5 мільйона гривень на ремонт зруйнованого вибуху спортзалу у школі номер 1 у місті Свалява. У вартість ремонтних робіт ввійшло і відновлення коридору та двох роздягалок. Цей спортзал єдиний в закритому приміщенні у Свалявській ЗОШ номер 1, тож його реконструкція була вкрай важлива для життєдіяльності школи і забезпечення фізичного здоров'я учнів. Він невеличкий, він звучить саме не як спортивний зал, як гімнастичний зал, але він дуже затишний, приємний для нас, тому що тут ми можемо проводити навіть і інші навчальні міроприємства, не лише спортивного характеру, а і навіть, так як ми не маємо актового залу, то ми проводимо тут і більшість наших міроприємств.